З російського полону вдалося повернути 75 людей, серед них двоє волинян. Кордон на Волині з Білоруссю перевірив сам командувач військ ОК «Захід». У Боратинську громаду приїздили військові одразу двох бригад. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич, а передусім розповім вам про наших земляків, які, парадокс, але виступали на захист Росії. Двоє волинян підуть під суд, бо поширювали ворожу пропаганду. Обоє активно висловлювали про кремлівські погляди в особистих та телефонних розмовах, а викрила їх СБУ. Пропагандисти виправдовували та визнавали правомірною збройну агресію РФ проти України. Крім того, глорифікували росіян і заперечували тимчасову окупацію з частини території України. Слідчі СБУ також зібрали докази, що обоє заперечували, що Росія почала війну та виправдовували окупантів за підрив Каховської ГЕС. Усі документи невдовзі оцінить суд. Радісна звістка. Між Україною та Росією відбувся обмін полоненими. З російського полону вдалося повернути 75 людей. Серед них двоє волинян. Це Анатолій Холивінський з Ківерців. Йому 39. Перебував у полоні з квітня минулого року. Також визволили 32-річного Олександра Січковського з Турійська. У полоні він був з липня минулого року. Загалом серед тих, кого вдалося повернути 31 травня – рядові, сержанти та офіцери ЗСУ, Нацгвардії, прикордонники та цивільні. 19 людей, які потрапили в полон з острову Зміїний, 10 оборонців Маріуполя і з Азовсталі, також українські військові, що потрапили в полон на різних напрямках. Щонайменше третина з врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або ж інвалідність. Кордон на Волині з Білоруссю перевірив сам командувач військ ОК «Захід». Був тут у четвер. Бригадний генерал Володимир Шведюк приїздив, щоб оцінити, як військові зміцнюють оборонну зону. На кордоні постійно зводять нові й нові фортифікаційні споруди. Все задля ефективного захисту та збереження життя військових. У поліції Волині відкрили центр із розшуку осіб, зниклих безвісти і полонених. Створили його для спрощення взаємодії з рідними військових або цивільних, які зникли у зоні проведення бойових дій. У центрі щосереди і щоп'ятниці по обіді консультуватимуть та видаватимуть документи фахівці, які знаються на розшуку. Працюють в управлінні поліції на Винниченка, 11. Нафестивалили на три машини, дрони і шиномонтажне обладнання. Сьогодні у Боратинську громаду приїздили військовослужбовці відразу двох бригад. Люди зібралися, аби передати захисникам куплені їм автомобілі і необхідну на фронті техніку. Гроші на все жителі громади зібрали під час фестивалю. Більше у сюжеті. За кермо цієї автівки боєць 14-ї бригади сів уперше. Тішиться, що на фронт до побратимів повернеться не з порожніми руками. Повезе три дрони, позашляховик і газель, в які є таке потрібне військовим обладнанням. Обладнання для швидкого технічного обслуговування транспортних засобів складається з інструменту шансового ручного інструменту, повітряний компресор, генератор для мобільності роботи і верстат для шиномонтажу коліс. І багато додаткового обладнання, що полегшувало роботу хлопцям. За словами військових, з нульових позицій автівки здебільшого повертаються з пробитими і часто просто знищеними шинами. Заміна потребує багато часу, якого в умовах бойових дій просто немає. Машина, звісно, потрібна, це ж ремонт, це дуже хороше. А ти більше колеса, це ви не уявляєте, скільки це з нуля приїжджаєш і скільки раз всі без коліс. Пробитий, наїхано, прострелянений. Колеса ремонтуються, шукаються дуже треба колеса. А це дуже хороше пособ'я таке буде. Це є у нас хлопці-спеціалісти такі, що вони це будуть робити. І дякувати і громаді вашій, і всім. На дрони, обладнання і машини скинули й жителі Боратинської громади. Гроші вдалося назбирати на арт-фестивалі, який відділ культури сільради організував минулоріч. Це було не просто свято, це було фактично збір коштів. Ми віддавали шану нашим героям і проводили такий захід. Зібрали більше 700 тисяч гривень. Це теж для мене був великий сюрприз, тому, якщо чесно кажучи, я розраховував, що ми зберемо в разів 5 менше. Завдяки цьому збору новий автомобіль матиме і третя штурмова бригада. На знак вдячності за постійну підтримку штурмовики подарували Боратинській громаді прапор бригади зі своїми підписами. Дякую.
Хай машина стоїть. Дякую. Для нас це великий сюрприз, що ви нам подаруєте автомобіль. Але загалом ми планували приїхати у вашу громаду і подякувати вам за субвенційну допомогу. Повірте, ці всі кошти вони пішли виключно на забезпечення боєздатності нашого підрозділу. Ми вам вдячні. Боратинський сільський голова каже, що усі три автівки – «Мавіки» і обладнання для шиномонтажу – придбали спеціально на замовлення військових. Адже ціль була не просто передати щось захисникам, а закрити основні їхні потреби. Тим самим, бодай на трохи, полегшити важку роботу бійців на фронті. Ми, якщо чесно кажучи, планували придбати одне, але коли ми з ними поспілкувалися, ми змінили свою думку, своє бачення і придбали те, що потрібно саме для них. У Боратинській громаді переконані, поки наше військо мужньо захищає українську землю, поки воно незламно бореться за все українське, завдання людей в тилу – безперервно допомагати захисникам. Все, громада, дякую вам. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Усе для дітей. Луцька поліклініка збільшує кількість дитячих стоматологів. В аваріях на Волині знову постраждали діти. Правоохоронці накрили цех з порошками для прання. Що там не так? Винуватця ДТП із загиблими покарали максимально. На 12 років сяде в тюрму 22-річний водій, через якого загинули двоє його ровесників. Ця трагедія сталася 22-го року у травні опівночі. Молодик сів за кермо, будучи п'яним. Посвідчення водія не мав. В Озерці Луцького району він виїхав на зустрічку і зіткнувся з іншою автівкою. Цим позбавив життя двох пасажирів, яких віз. Інші двоє були травмовані. До того ж, обвинувачений мав судимість за самовільне залишення військової частини. Окрім 12 років тюрми, йому заборонили на 10 років сідати за кермо. І знову ДТП, у яких травмовані діти. Цього разу в селі біля Луцька бус наїхав на школярку. Аварія сталася в Підгайцях. 34-річний житель Хмельниччини за кермом машини марки «Мерседес Спринтер» збив 10-річну дитину. Дівчина переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Із травмами її забрали у лікарню. Ще одна аварія, в якій постраждала неповнолітня, сталася в селі Заріччя. Там 53-річний житель Володимира за кермом машини «Форд» наїхав на 16-річну дівчину. Пішохідка рухалася узбіччям дороги у попутному напрямку. Постраждалу забрали в лікарню. Обставини аварії поліцейські ще з'ясовують. Бовтали невідомо що і продавали як брендову побутову хімію. Детективи Бюро економічної безпеки викрили зловмисників у Луцькому районі. Ті організували величезний підпільний цех, виготовляли засоби для прання. На готове клеїли етикетки із назвами відомих іноземних торговельних марок. Підробки продавали по всій території України. На момент появи правоохоронців у цеху стояло 17 тонн фальсифікату на мільйон гривень. Нині з'ясовують особи всіх, хто спокусився на незаконний заробіток. До Дня захисту дітей підготувалась Луцька міська стоматполіклініка. Усіх маленьких пацієнтів уже 4 червня чекатимуть дитячі лікарі-стоматологи. Для комфортного прийому виокремили кабінети неподалік дитячої поліклініки у корпусі на Степана Бандери 6. Медики прийматимуть у дві зміни, а також чергуватимуть у вихідні, аби максимально надавати допомогу. 4 уже червня ми запросили наших лікарів дитячих стоматологів, вони вже будуть надавати послуги, вже офіційно працевлаштовані 9 лікарів, які будуть в нашому закладі. Якраз дуже такий хороший період, літній, де зможуть наші дітки отримати всю стоматологічну послугу. Мені здається, що навіть наша поліклініка більш ожила, побачивши ці такі дитячі маленькі кріселка, гарні наклейки в самих наших кабінетах. Стоматологи звертають увагу батьків, що під час літніх канікул зручно привезти дитину на огляд, аби перевірити її зуби та запобігти карієсу. Ціни на послуги, обіцяють, будуть помірними. В нашому закладі ціни будуть набагато нижчі, як в приватному кабінеті. Я думаю, це буде доступно усім нашим мешканцям нашої громади. Ціни, що дуже якісні матеріали, які ми закупили для наших лікарів, вони відповідають і ціні, яка відповідно поставлена.
На останній дзвоник до доньки тато приїхав з передової. Військовослужбовець 100-ї бригади Олег Адамчук розповів Суспільному, що взяв відпустку спеціально, щоб привітати дочку із завершенням навчання. Дівчина – випускниця Луцького ліцею номер 28 з посиленою фізичною підготовкою. Її тато, 46-річний Олег Адамчук, з перших днів повномасштабної війни служить радіотелефоністом стрілецької роти. Воював на Лиманському та Авдіївському напрямках, брав участь у боях біля Очеретиного на Донеччині. На останньому дзвонику батько і донька разом станцювали шкільний вальс. І ця новина була останньою на сьогодні. Вкотре нагадую про важливість нашої щоденної допомоги для ЗСУ, а також про необхідність отримувати оперативну і перевірену інформацію, тобто дивитись 12-й канал. Якщо ж так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків, або ж маєте бажання ще раз передивитись якийсь із сюжетів, який вас особливо зацікавив, заходьте на YouTube-канал «Новини 12» у зручний для вас час. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. І не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Дякую вам за увагу. Нехай хороших новин щодня стає більше. Побачимось.